Пані Вікторія знається на казках. Їхнє створення вважає чарівництвом. Писати дитячі твори мріяла з дитинства. Проте перша її казка народилася у зрілому віці. В Індії, де жінка мешкала якийсь час, їй було 39, і тільки тоді справдилася дитяча мрія. Написала казку «Торба з гризунами». Книга 5 років жила без ілюстрацій, а потім, коли моя дочка подросла, вона сказала: «Мама, я хочу проілюструвати твою казку». І сіла, прочитала кожну главу і кожній главі нарисувала. І ми її здали. Тоді Вікторія зрозуміла, діти люблять фантазувати. А якщо вчасно не занотувати дитячу історію, вона просто розчиниться у повітрі. Це стало поштовхом до започаткування цілого письменницького курсу. Я займаюся дітками, слухаю їх історії, вони їх записують самі, ми вместе редактуємо. Або я записую, якщо дітки маленькі, і раз в рік публікую сборник сказок. Вот этот, например, 150 сказок дітей з 4 стран мира. І вони всі замечательні, волшебні і невероятні. Проєкт «Діти-письменники» зародився 4 роки тому. Наразі він об'єднує майже 500 дітлахів з різних континентів. Авторка каже, аби дитина взялася за перо, треба більше спілкуватися з нею, разом вигадувати історії, наприклад, про плюшевого ведмедика чи ляльку. Так і народиться казка. 13-річна Катерина – одна з тих, хто відвідує письменницький курс. Найбільше полюбляє творити пригоди і фентезі. Сижу просто, і вдруг мені прийшла ідея. Красивое название какое-нибудь. И я сразу сажусь, записываю название, и потом мне само как-то приходит там сюжет и так далее. Донька Вікторії, Вероніка, також мріє стати письменницею. Дівчина переконана, створення казки не відбувається без натхнення, тому надихається природою та творами відомих авторів. Спочатку чоловік починає вдохновлятися. Він вдохновляється каким-то предметом или чоловіком. Потом он начинает записывать это вдохновение на бумаге. И получается сказка. Письменниця Вікторія Філіна переконана, аби розвивати письменницький талант дитини, варто грати в ігри, які розвивають уяву, читати книжки, відвідувати літературні конкурси, складати та записувати лайф-сторі. Тож, якщо бачите у свого сина чи доньки потяг до написання творів, не заткуйте, а підтримайте. Можливо, перед вами майбутній автор бестселерів. Альона Гребельник, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».